Знайомство з Будапештом завжди починається з мурашок по шкірі. Це місто, де просто неможливо відірвати очей від краєвидів. Широкий Дунай, величні мости та ця особлива атмосфера навколо. Найкращий план тут – просто сховати карту і піти гуляти вздовж набережної. Адже все найцікавіше тут починається з розгадки головної таємниці міста. Колись це були зовсім різні світи – горда Буда на пагорбах, стародавня Обуда і діловий Пешт на рівнині, які об'єдналися в одну легендарну столицю. Довгий час ці береги були розділені могутньою стихією Дунаю. До 1849 року тут не існувало постійного мосту, тому сполучення трималося на човнах, паромних переправах або тимчасових понтонних мостах, які щороку на зиму розбирали, аби їх не розчавило льодом. Через це взимку переходили по кризі, а навесні міста взагалі опинялися відрізаними одне від одного. Справжній переломний момент настав у 1849 році, коли відкрили ланцюговий міст Сечені – перший постійний міст, який назавжди з'єднав розділені береги. Це інженерне диво не лише зупинило зимову ізоляцію, а й стало першим кроком до створення великого Будапешту. Міст названий на честь видатного угорського державного діяча, політика та мецената графа Іштвана Сечені. А остаточно три окремі частини – Буду, Обуду та Пешт – з'єднали в єдину могутню столицю у 1873 році. Так на карті з'явився Будапешт, гармонійно об'єднавши горді пагорби і розкішну рівнину. Новонародженій столиці потрібен був новий символ – величний, сучасний і такий, що демонстрував би амбіції об'єднаної країни. Таким символом став угорський парламент, будівництво якого розпочалося наприкінці 19 століття. Ця грандіозна готична споруда на березі Дунаю вражає своєю симетрією, мережевними вежами та розкішним куполом, натхненним найкращими зразками європейської архітектури. Парламент схожий на справжній казковий замок. Тільки уявіть, тут понад 600 кімнат, майже 40 кілометрів коридорів. І цікавий факт, що під час будівництва використали майже 40 кілограмів чистого золота для оздоблення інтер'єрів. Масштаби цієї будівлі вражають із першого погляду. Архітектор Імре Штейндель заклав у проєкт симетрію та розмах, які мали символізувати міць і єдність нової столиці. На будівництво пішло понад 20 років, але сам автор, на жаль, не дожив усього кілька тижнів до тріумфального відкриття. А ще це справжня галерея просто неба. Фасади прикрашають майже 300 скульптур угорських правителів, полководців та героїв, які ніби охороняють спокій міста біля води. До речі, станом на зараз в Будапешті просто аномальна спека, і Дунай всох до критично низьких меж. Саме через це, так як він охолоджував реактори електростанції, влада пішла на відчайдушний крок. Вони вимкнули усі підсвічування парламенту, Будайського замку, мостів і так далі. Це відбувається вперше за 50 років. Тому варто замислитись, в якому апокаліпсисі ми зараз перебуваємо. Якщо трохи відійти від парламенту і пройти вздовж набережної, ви побачите один із найсумніших і найвідоміших меморіалів у світі – туфлі на Дунаї. Тут, посеред гранітного берегу, стоять 60 пар залізного взуття – чоловіче, жіноче і дитяче. У 1944 році тут розстрілювали євреїв, змушуючи їх перед смертю зняти взуття. Ці застиглі в часі туфлі
пам'ять про страшні часи війни і невинні життя, обірвані біля самої води. Дуже контрастне відчуття. Позаду тебе розкішна європейська столиця, а тут неймовірний біль і тиша, від якої перехоплює подих. Місто, яке об'єднало два береги, неможливо уявити без його величних переправ. Саме мости визначили долю Будапешта, перетворивши два окремі міста в єдину столицю. Всього в межах Будапешту існує 8 мостів, якщо рахувати і залізничі, і автомобільні. Але найцікавіші – ці 4 мости в центрі. Першим тут з'явився ланцюговий міст Сечені. Його побудували після того, як граф Іштван Сечені не зміг вчасно добратися через кригу на річці на похорон власного батька. Зовсім інший за настроєм яскраво-зелений міст Свободи, де заключну срібну закліпку свого часу особисто забив австрійський імператор і угорський король Франц Йосиф І. Поруч красується білий міст Єлизавети, названий на честь улюбленої імператриці Сісі, чия статуя й досі зустрічає перехожих. А четвертий міст – Маргіт, має унікальну конструкцію. Посередині він робить незвичний поворот у бік острова, і проєктувало його те саме французьке інженерне бюро Гюстава Ейфеля. Але найкращі панорами міста відкриваються саме звідси, з висоти Будайського пагорба, куди можна зручно піднятися фунікулером. Цей історичний фунікулер, який називається Шикло, відкрили ще у 1870 році, тобто йому вже понад 150 років. Його головна унікальність у тому, що це лише другий такий транспорт у світі, збудований спеціально для пасажирів на крутому схилі. А завдяки своїй дивовижній панорами на річку, весь цей історичний район разом із фунікулером внесений до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Після того, як підніметесь на фунікулері, вас чекає Будайський замок – місце, яке більше нагадує декорацію до казкового фільму, ніж історичну споруду. Але якщо ви не хочете витрачати 5,5 тисяч форинтів за підйом, який триває 95 секунд, то раджу скористатися автобусом номер 16, який веде прямо до гори, якщо не хочете підніматися пішки по сходинкам. Будівництво Будайського замку почалося ще у 18 столітті за короля Бели IV. На початку його правління в європейські землі вторгнулися війська Монгольської імперії Бату-хана. Вони жорстоко розбили угорську армію, і королю довелося рятуватися втечею, а країна була страшним чином спустошена та спалена. Зрозумівши вразливість рівнинних поселень, після відходу монголів Бела IV видав указ про будівництво кам'яних фортець по всій країні. Саме за його наказом почали зводити потужну укріплену резиденцію на захищеній замковій горі в Буді, навколо якої згодом і виріс сучасний Будапешт. Але найцікавіше ховається глибоко під ногами. Будайський замок стоїть на цілій мережі природних печер та лабіринтів, які створили термальні води. Люди використовували їх тисячоліттями, як винні погреби, як сховища у доісторичні часи і навіть як в'язниці у часи середньовіччя.
А буквально за кілька кроків від Будайського замку починається зовсім інший світ – велична і монументальна територія рибацького бастіону. Вони розташовані практично впритул одне до одного на вершині замкового пагорба. Тому вам не доведеться кудись їхати чи добиратися транспортом. Достатньо просто прогулятися старовинними вуличками вздовж затишних будиночків. Попри таку назву «Рибацький бастіон», ніяких рибалок чи запеклих оборонних боїв тут ніколи не було. Ці стрільчасті вежі та білосніжні стіни звели як оглядову терасу. А 7 його веж символізують 7 угорських племен, які колись сюди прийшли і заснували Угорщину. У самому центрі бастіону стоїть бронзовий пам'ятник на коні. Це король Іштван Святий, перший правитель і хреститель Угорщини, який об'єднав країну на рубежі тисячоліть. За сам рибацький бастіон платити не треба. Його нижні тераси, дворики та арки відкриті цілодобово і абсолютно безкоштовно. Купувати квиток доводиться лише тоді, коли ви хочете піднятися на самісінькі конусні вежі. Але найдивніше те, що найкращі кадри та краєвиди на Дунай і парламент виходять якраз із безкоштовних нижніх ярусів. Щоб побачити зовсім інший Будапешт, вирушимо на елегантний проспект Андраші – парадну вулицю міста, яка вражає своєю архітектурою та величними будинками. Проспект Андраші – це головний і найрозкішніший бульвар Будапешта, який часто називають угорськими Єлисейськими полями. Ця вулиця внесена до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. І не дарма. Тут кожен будинок виглядає як витвір мистецтва з елегантними балконами, ліпниною та величними фасадами. Але цікаво те, що ховається під цим проспектом. Саме тут було прокладено перше метро на континентальній Європі – лінію М1, яка працює до сих пір з 1896 року. Цей шлях неминуче приводить нас до площі Героїв – величного відкритого простору, який захоплює своїми масштабами та монументальністю. Коли стоїш посеред цієї площі, фізично відчуваєш усю вагу століть. У самому її центрі здіймається грандіозна 36-метрова колона, на верхівці якої возвеличується архангел Гавриїл. За легендою, він з'явився у вісні королю Стефану і запропонував прийняти корону. А навколо монументу півколом застиглі могутні фігури вождів 7 угорських племен на конях та видатних правителів країн, які буквально виборювали і будували цю державу століття за століттям. Це місце справжньої сили та пам'яті. Прямо за площею Героїв починається густа зелень парку Варошлегет. Варто пройти трохи вглиб через міст, і перед нами постає замок Вайда-Хунят. Його часто називають замком Дракули, оскільки прототипом для однієї з частин Вайда-Хунята став замок Корвінів у Трансильванії. Коли бачиш його готичні вежі і кам'яні арки, здається, що це справжня старовинна фортеця, але це не так. Цікаво, що цей замок збудували лише як тимчасову декорацію з паперу та дерева до великого свята тисячоліття заснування Угорщини. Але він настільки сподобався людям, що його збудували вже з каменю і залишили назавжди.
Після прогулянки казковим парком час переходити до найсмачнішої частини нашої подорожі. Адже ми прямуємо туди, де найкраще відчувається справжній смак і ритм життя міста. Центральний ринок – це не просто місце для покупок, а справжній витвір інженерного мистецтва. Його велична неоготична будівля з фірмовими металевими конструкціями будувалася за проєктами, натхненими ідеями Ейфеля. Усередині панує неймовірний мікс ароматів паприки та випічки. На першому поверсі збирається за делікатесами та знаменитою салямі. А на другому шукають той самий головний стрітфуд – хрусткий лангош. На солоденьке тут готують куртош-колач – традиційну випічку у вигляді спіралі з хрусткою карамельною скоринкою та горіховою або цукровою посипкою. А на другому поверсі в рядах з їжею подають справжній густий гуляш у хлібній буханці та традиційні угорські ковбаски з паприкою. На ринку ми взяли такий кюртош-калач. І ми хотіли ще взяти там гуляш і лангош, але там настільки спекотно, що просто немає повітря, і ми вирішили вже взяти ось це і піти на вулицю, з'їсти, спробувати взагалі, що це таке. Ми вже пробували, але цікаво, чи відрізняється воно від чеських і словацьких аналогів. Булка. На один раз. Ні, я таке люблю. Воно, до речі, там всередині пусто. Щоб ви не думали, ні, всередині там пусто. Скільки воно вийшло? Я не платила. Скільки вийшло? 3000 форінтів. 3000? Я не знаю, скільки. Ну, десь 10 євро. Плюс-мінус. Десь 8 євро, тобто 300 гривень коштує ось ця булка пуста. Ну, знаєте, їхати, як ми думали поїхати прямо за цим, і ні, точно ні. Від 1 до 10 7. я поставлю теж 7. Воно дорого коштує. В нас, до речі, коштує в Словаччині дешевше. Вони коштують десь по 5-6 євро. Тут 8. Всі. Тобто будь-які смаки 8 євро. Тому так. Після галасливого та переповненого туристами ринку цікаво різко змінити декорації. Час вирушати туди, де старі стіни будівель ховають найколоритніші руїн-бари міста, найяскраві та галасливі вулиці єврейського кварталу. Ви знаєте, чому ці місця називають руїн-барами і чому від них всі так шаленіють? Справа в тому, що після падіння комунізму тут у 7-му районі були цілі квартали напівзакинутих, напівзруйнованих будинків, які хотіли просто знести. Але у 2002 році сюди прийшли молоді підприємці. Вони не мали купу грошей для того, щоб орендувати якісь круті приміщення, але мали купу творчих ідей. Вони притягли сюди старі дивани, пофарбували колір, якийсь кислотний колір стіни і зробили справжній культ. Сьогодні руїн-бари – це головна культурна експозиція Будапешта. Їхня філософія проста – ніякого пафосу, максимальний релакс і повна свобода самовираження. Тут усередині можуть стояти старі машини замість крісел, а на стінах висітимуть ретро-телевізори, які показують якісь сюрреалістичні перешкоди замість ефіру. Це місце, де поєднується архітектурна занедбаність минулого століття, сучасне мистецтво, стріт-арт та шалена енергетика нічного життя, яке притягує і мандрівників, і самих місцевих. Що, наша прогулянка по Будапешту добігає кінця. Сподіваюся, що вам все сподобалось. Побачимось в наступних відео. Пишіть коментарі, ставте лайки і підписуйтесь. До зустрічі! Бувайте!
Будапешт абсолютно зворожив з першої хвилини. Тут неймовірні краєвиди відкриваються на кожному кроці, від величного парламенту до затишних пагорбів. І знаєте що? Мені б не вистачило навіть цілої доби, щоб показати всю його красу, адже Будапешт має стільки історії. Але сюди точно варто повернутися, щоб закохатися в нього знов.